Разом зібралися тут, в сквері Небесної Сотні, і посадили липи для того, щоб показати своїм особистим прикладом, що люди повинні дбати про клімат. Сьогоднішньою нашою акцією ми разом збільшили кількість дерев, які ростуть у Києві, які ростуть в Україні. І ми хотіли би всіх закликати дуже обдумливо ставитися до стилю свого життя, для того, щоб ми зробили все можливе, щоб клімат на землі не мінявся в гіршу сторону. Також я хотів би сказати, що Україна є активним міжнародним учасником боротьби за захист клімату. 22 квітня Україна разом із 174 країнами підписала у Нью-Йорку Паризьку угоду, яка є додатком до конвенції захисту клімату. І ми є країною, яка активно бере участь у цьому міжнародному русі. Я думаю, що будемо далі продовжувати бути лідерами цього процесу.